ніхто не знає, а знають всі з тут присутніх. То ми починаємо з розігріву. І це Чеспа Стомп. Робимо один тричок. Він всього лише 3 хвилиночки. І Армсвінг. Накидаємо. Тому ми розігрівалися, тому що Армсвінг може травмувати нас. Ну, в принципі, все. Let's get it. Всім бажаю удачки і потім розпочнемо тренування. Ой-ой-ой, кидо, let's get it. Thank you.
Армсвинг. Розвиватись і робити такі вправи. Це був армсвінг останній, перед ним стомп. Хочу нагадати те, що я розказував, можливо, просто хтось не дивився, тому розкажу, що ми на стомпах, щоб робити його різко, швидко, ми уявляємо імпульс, типу ми давимо в підлогу різко, і від того нога в нас буде як пружинкою відбивати. Бам! Вверх! Бум! І тільки нога підіймається вверх, ми одразу дуже також уявляємо ту саму пружинку, ніби вона, ми от, пружинка знизу, бам, і пружинка звідси, бум, і виходить, що ми різко підіймаємо, різко ставимо. Ви можете заходити в баунс зі стомпу, а можете заходити в статику, бум, бум, статика, бум, бум, і одразу в баунс. Головне сам стон зробити різко, чітко, максимально. Тримаємо пресом це все. Ну і все. Я всіх радий бачити. Very glad to see you all, guys. Ви, я надіюся, настроєні на тренування. Зараз буде бенг. І щоб ще було трішечки цікавіше нам також, всі комбінації, які до того ми давали, це все фрістайл, тобто без якихось заготовок. Є просто тема, ідея. Це, наприклад, сьогодні це буде армсвінг всередині комбінації. Або просто армсвінг, який є частиною комбо. Але для того, щоб комбо більш концептне було, зараз попрошу, напевне, що Маргарита задає ідею, концепцію для комбінації. І ми будемо показувати, як можна, як українською буде внідрять в комбо, не знаєте? Ну ви знаєте, значить зрозуміли.
Як? Вставляти просто можна сказати, ні? Можна, вставляти. Як вставити концепцію в комбінацію? Окей. Що, давай, Марго, будь-яка ідея. Одна. Так що ти буде, типу, просто... Одне слово. Ні-ні, ідея це типу... Дивись, ідея це типу годинник, наприклад, зрозуміло? І все. Вот. А ти от говори зараз одне слово. М'яч. М'яч. Все, let's get it bang. Ну що, всім добрий день і ми починаємо. Ставайте зручно. Let's get it. Починаємо звідси. Чест починає робити chest roll. Бум. Бум. Сім. В цю сторону. Сім. Вісім. Бум. Круг. І закінчуємо в цю сторону. Рука показує шар, енергію. Тобто м'ять. Поїхали. Сім, вісім і вау! Бум! Оу! Ми зробили точку. Бум! І потім рука підіймається. Бум! Показуємо. П'ять, шість, сім, вісім. Вау! Бум! Тут ми коли робимо точку, ми робимо chest, pop і... Уявляємо, як енергія летить, і з затримкою рука показує цей польот енергії. Поїхали. 5, 6, 7, 8. Вау! Пум-пум-пум! 5, 6, 7, 8. Вау! Пум-пум-пум! 5, 6, 7, 8. Вау! Пум-пум-пум! 7, 8. Бум! Ця-ця-ця! 5, 6, 7, 8. Вау! Пум-пум-пум! Окей, далі. Звідси. Уявляю, що тут м'яч в мене в руці. Вставляю м'яч в ногу. І моя нога, уявляю, що стає м'ячем. І починає стрибати. Бум-бум. Вставив. Бум. Закрите. Відкрите. Через стом. Є. Бам. Зробили. Окей, поїхали ще раз. Сім, вісім і бум, бум, Дивлюсь одразу з фокус-поінтом, бачу цей м'яч. Бум. Єс, єс. П'ять, шість, сім, вісім. Бам, бум, бум, Є. Дивіться далі. Моя нога, ось ця, це м'яч. Ця нога зараз буде бити м'яч. Бум! Я б'ю м'яч. Так. Ще раз повім. 7-8. Раз, два і три. Чотири, п'ять, шість. Бум! Ось так. Ноги, бачите, схрещу. Бум! Так, і коли ми будемо робити швидко, ми робимо таку, ми підстрибуємо і робимо складочку, дві ніжки. Бум, стоп. Зрозуміли? Бум, так. Максимально хто як може. Якщо ви можете, дивіться, якщо у вас ось так виходить, трішечки, це добре. Якщо виходить більше, прям бум, зложитись, складайтесь більше. Диви, що кіт там зараз розгромить всю кімнату. Окей, поїхали. Спочатку 7, 8 і раз, два і три. Бум. Дивіться, рука залишається. Бум. Бум. Замах. І бум. Краще з одної ніжки. Тобто ця в повітрі, яка робить мах. І з однієї ноги ми підстрибаємо, тобто одним мувом. Бум. І зупиняємось на одну ногу. Ставимо, стоп, бум, енергія пішла, бум, в плече. Після стомпу, стомп, іде, бам, енергія виходить в плече. Єс. Спочатку повільно. Сім, вісім, вау, пам і бум, га, раз, два, бум, бум, га. Давайте, щоб всім було простіше і видно, і зрозуміло, коли ми зробили стомп цією рукою, підіймаємо ніби ось так якусь тарілку
з коліна. Ву. Корпус вирівнюється і бам! Піднялось плече. Ву. А? Піднялось плече. Є. Дед бей. Дед бей. Ще раз сім. Включено 22. Сім. Сім. Вісім. Ой, сорян. Не то. Звідси починаю. Сім. Вісім. Бум. Бум. І ха. Бум. Раз. Два. Три. І чотири. Бум. Ха. І руку так і тримаємо. Ставимо. Ха. Так, так, так. Бум. Ця. Ця рука розслаблена. Вона може навіть ось так хитатись. Ха. Ну в мене вона в плейсмент, але кість просто звичайна ось така. Не натягнута, без токінга, павер. Бум. Все. 5, 6, 7, 8. Вау. Бум. Це. Раз. Два. І бум. Бум. Ха. Є. Дивимось. На плече. Повертаємо погляд з рукою, ніби головою, забираємо руку. І це. І повертаємось назад на плече, від того плече опускається, якби імпульс даємо підборіддям плечу. Пум. Пішов імпульс в руку. Пум. Ха. Рука. Пум. Забирається руку. Натискаємо на кнопку. Бум. Типу натискаємо. Ба. Бум. Трішечки присідаємо. Угу. Поки все зрозуміло? Якщо ви знаєте, що кульпендюхи вгору. Є. 5, 6. Не зрозуміло. Хто не зрозумів? Єва. Єва, все зрозуміло чи ні? А можна повторити, будь ласка, де ми забираємо голову і руку? Ось у нас рука. Ось так стоїть. Дивимось. Ми не торкаємось під боріддям руки. Просто уявляємо, що ми бум і забрали. Так. А потім одразу назад. Бум. В оригіналі буде ось так. Раз, два, три, чотири, пам, пам! Окей. Спочатку повільно. 5, 6, 7, 8. Бум. Бум. І ха. Бум. Раз, два, і бум. Ще момент, так як ти зробив хорошо, було можна на бум. Ще момент, ось ми забрали, бум, плече і трішечки корпусом додаю амплітуди. Воу! Бум, трішки нахил, провалююсь корпусом, забираю, бум! Можна з розпришкою ніг трішечки. Шух! Сюди, є. 5, 6, 7, 8, chest, бум і ха. Бум, а, бум, а, бум, шух, і цин, цин, вау, бум, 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 можна навіть, а можна одночасно, бум. Ще давайте два разочки, а потім трішки швидше, 5, 6, 7, 8, бум, бум, а, бум, раз, два, і ця, ця, вум, а, бум. Є. Yeah. 5, 6, 7, 8. Раз, два і три, чотири, п'ять, шість, сім. Бум. Шух. Бум. Бум-бум. Ви зрозуміли, так? Що це залежить від того, як ви сприймаєте мув. Тобто ми можемо звідси. Разом з кінечною точкою рук зробити спришку, а можемо натиснути кнопку і потім зробити. Тобто це і той варіант буде правильним. Або пробуйте два, або пробуйте той, який вам ближче. Та й все. Приготувалися. 5, 6, трішки швидше. 5, 6, 7, 8. Бум, бум. Раз, два. Є. І чітко зараз скажу, хто. Настя, в кінці точечку, коли ми закінчили, все одно витримуй форму. От ми зробили бум, одну секундочку постій фінішній формі. Поїхали.
ще два разочки, швидко, 5, 6, 7, 8, вау! І ще один, 5, 6, 7, 8, бам, бум, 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 бум. Є. Нормально? Нормально. Поїхали далі. Все, ми закінчили там. Ставимо, дивіться, ми натиснули. І ногою цією через ронд півкруг. Бум! Повертаємо себе в сторону. Пам-пам! Фум! Повернули. Руки просто виходять з форми, довільно, як завгодно. Бум! Є, вон, акцент на ногу, акцент на ногу. Далі, рукою показуємо вниз, ніжка з'їжджає вниз і стає на ребро. Так, щоб підошва, бачите, в мене видно підошву, я не просто ставлю ніжку, бум, на підошву, так, щоб підошву було видно ребро. Все, забираю, ось так беруся за ногу, забираю ногу, бум. Підіймається нога, вона робить кік коліном вверх. Бум! Ми переступили. Ось рука, і ми в цю ногу, в цю руку ногою кік. Пам! Arm swing! Бум! Є! Arm swing забираємо і закінчуємо такою формою. Бум! Бум! Сюди. Давайте. Повільно спочатку. 5, 6, 7, 8. Бум. Бум. І ха. Бум. Раз, два, три. І бум. Бум. Ш. І ха. Ха. Бум. Вау. Ш. Бум. Пам. Пам. Пальцем показали вниз. Ніжка повільно на словно можна. З'їжджає. Давайте зробимо тепер таку штуку. Ми цією рукою бам, забираємо руку, і вона ніби розкручується. Зараз ближче стану. Ми забираємо, рука розкручується. Бам, і забираємо. Є. Ми стаємо, типу, розслабились, ми все це кінець такий. Фу! Бум! Підриваємо руку в початкову форму для армсвінгу. Бам! Кидаємо армсвінг. Супер сильно. Це повинен бути як фейкаут, ніби ми бау, розслабились. За секунду збираємось силами і максимально чітко, різко, сильно кидаємо. Пау! Пау! Далі. Все. Поки все. Що вам? Нормально? Зрозуміло? Можна повторити руки після руки? Так. Зробили ронд, повернулись боком. Рука, яка ззаду знаходиться, через верх, ось так, бум, бум, показує вниз, бум, пальцем вказівним, но ніжка опускається, забирає рукою ближче до ліктя, ось тут, бум, рука один оберт робить, і другим обертом, без точки ось тут, ми одразу забираємо ногу. Стаємо такі, йо, вау, бум! Що? Пау! Різко армсвінг кидаємо. Є! Вау! Єс, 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 єс. Єва, все зрозуміло? Окей, бейн. Поїхали спочатку. 5, 6, 7, 8. Бум! Бум! І ха! Бум! Раз! Два. Бум. Бум. Шик. Поворот. Імпульс. Бум. Пам-пам. Воу. Тин-тин. І. Пам-пам-пам. Воу. Що? Армсвінг. Бейн. Армсвінг є імпульсом для повороту ніг. Бум. Ця ніжка одноіменна з рукою, яка кидала армсвінг. На п'яточці повертається в ту сторону. Це на носочку. Бам, бам. Кинули свінг. Пум, пум.
Пум-пум. Є. Давайте спробуємо. Армсвінг і поворот. 7, 8. Вау. Свіч. Армсвінг. Свіч. Є. Нормально? Все зрозуміло? Окей, окей. Спочатку робимо два разочки повільно. 5, 6, 7, 8. Бум. Бум, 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 бум. Бум, бум. Шу. І бум, бум, оу. Бум. Шу. Цин. Жик. І бам, бам. Забрали. Кік. Армсвінг. Бум. Є. Ще разочок. 5, 6, 7, 8. Бум. Бум і бум. Па. Хе. Бум. Фу. Ой, сорі. Бум. Ши. Цин. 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 Шу. Бум. Вап. Цин. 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 Бам. Хуй. Бам. Бам. Є. Тільки тіло тримаємо. Анастасія. Прям корпус повинен бути ізольований. Бум. Тільки ніжки. Бам-бам. Корпус вже в ізоляції. Шух-шух. Тільки ноги. Бам. Так, зробили свіч. Є. Давайте трішки швидше. 5, 6, 7, 8. Вау. Бам. І. Бум. Це. Бум. Ха. Бум. Бум. Шух. Цзик. Бум. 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 Арм свіч. Свіч. Арм-свінг-свінг. Є. Ще один разочок в такому штемпі. 5, 6, 7, 8. Бум. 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 Фокус-пойнт не обов'язково. Дивіться, фокус-пойнти, давайте, якщо фокус-пойнти не проставлені, це не значить, фокус-пойнт – погляд, так? От те, що ми робимо ось тут, коли кіком підбили, і я роблю фокус-пойнт, я про нього нічого не сказав. Тепер, як приблизно цим користуватись, так, фокус-пойнтом? Ви можете протягом всієї комбінації додати фокус-пойнти в будь-якому моменті. Чим слугує в даному випадку фокус-пойнт? Тим, що він робить ваш танець живим. Типу, за рахунок фокус-пойнту я показую глядачу на якийсь момент, щоб він звернув увагу. Також за рахунок фокус-пойнту я показую те, що я сам це бачу, я сам розумію. Тобто це більш лайв, більш, тобто живий момент. Воно не виглядає, як я ніби синхрон роблю, да, там, комбо. Воно, комбінація одразу оживає. І тому, якщо ви там робите, наприклад, chest, бум, цин, цин, фокус поінт, бум, фокус поінт, бум, бум. Тобто ви можете фокус поінти додати по-своєму, як завгодно. Потім, зрозуміли? Себе, якщо ви відчуваєте, що вам хочеться кудись подивитись, ні в якому разі ніяких границь в цьому плані не ставте. Навпаки, фокус поінт лишнім не буде, якщо він є реакцією на щось, або якщо він є тригером для чогось, фокус-пойнт – це тільки бейн. Особливу увагу прошу звернути на фокус-пойнт всіх, але кіт і твін, please, фокус-пойнт буде покращувати ваш таймінг під час цілого денсу, в цілому, від початку до кінця. Ви повернули голову, ви можете просто покачати, знову повернули, змінили баунс. Це інший філінг, і воно вже буде, що говорити, що типу, з однієї сторони я бачу щось, відчуваю одне, з іншої сторони змінився філінг, бо ніби щось інше побачив. І воно буде тільки такою покращенням вашого денсу. Окей? Вам зрозуміло? Давайте ще разочок. 5, 6, 7, 8. Вам! Па-а-а-це! Бум! Па-а-а-а-а! Ще раз спочатку давай. 5, 6, 7, 8. Бум, та, та, бум, та, та, бум, бел, шу, ту, па, па, вум, ха, зик, тин, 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 бум, у,
Yes! Yes! Окей. І так, зробили свіч. Свіч, в даному випадку, що це він переключає. Так? Він змінює попередню структуру. Якщо я був зібраний, бам! Зараз я розбираюсь. І я ніби розслабляюсь, і в мене корпус робить, він падає через сторону, я роблю зброс корпусом. Зброс такий півкруг зі сторони, бам! І потім знову збираюсь. Є. Значить так, зробили армсвінг, бум, свіч. Можемо зробити маленький чест-хід, типа імпульс для зброса корпусу. Тум, роблю зброс, і коли я збираюсь, я ловлю м'яч. Я візуалізую м'яч. Візуалізую м'яч. І далі роблю, дивіться, уявляю, що я біля свого кільця баскетбольного. Роблю. Раз, два, ось, під ногу, бум, тут піймав, під цю ногу, бум, піймав. І далі, як бейсболіст, бам, максимально потужний армсвінг кидаю, тобто я уявляю собі, що все ж таки це не бейсбол, але замах беру з бейсболу. А уявляю, як баскетболісти кидають під свого кільця, кільце противника через весь майданчик. А можна американський? Ну, в мене ми просто зробили, я до цієї концепції. Бум! Ой, в мене армсвінг від цього міняється, тому що вони кидають ось так, американські. А в мене, ну коротше, просто розказав вам від ідею. І дивіться, якщо ви колись це бачили в якихось там рілзах, шотсах, то вони, от м'яч великий, ну, приблизно на передпліччя, так? І він ось так його бере і ось таким мувом, бом, кидає. Тобто він не кидає, як маленький м'яч бейсбольний, як камінець. Він кидає такий потужний, ось, і уявляєте, що ви двохметровий Шакіл О'Ніл, а він вище, він більше, ніж 2 метри. Ось ця велика брила. І ви такі, ніби, що прям точно, ви прямо аж підіймаєте ногу. Ось, і це кінець комбінації. А можна зробити це не кінець комбінації, а типу, ви кинули, ніби ви літаєте з танцю, щоб показати, що все, це кінець не тільки комбо, а кінець танцю в цілому. І уявляємо, зараз це такий один з прийомів, які крампери використовують. Ну, напевно, це всі використовують, але крампери більш частіше, напевно, використовують. Я уявляю, що тепер я стою приблизно під кільцем, або я уявляю, що я те кільце, в яке кидають м'яч. Зрозумієте, я кинув, бум, і такий, типа, ну все, я кільце. І, коротше, і якимось мувом своїм показуєте, як м'яч залітає в кільце. Наприклад, в мене це буде, я підстрибну, зроблю цією рукою ось так, це буде, типу, кільце. І в самій верхній точці, в піковій точці, я зроблю джеб, типу, м'яч різко залетів в кільце. Так. Бум! Що потрібно буде зробити? Таймінг. Поняття таймінг використати. Я викину, бум, показую, що я вже все закінчив. Потім роблю фокус-поінт. Типу я бачу, як летить м'яч, і воу, що. Він прилітає сюди, і далі я підстрибую, ніби стаю м'ячем, ну моя рука стає м'ячем, і бау! Зрозуміли ідею? Настя. Добре. Ну, напевно, ті, хто новенькі, думають, капець там чувака попаяло нормально, під наркотиками ведуть тренування. Окей, давайте тоді так і зробимо. Ну, ти так розумієш. З самого початку до самого кінця повільно. 5, 6, 7, 8. Chest. Бум. Бум. Раз, два. Бум. Бум. Шух. Поворот. Імпульс, вау, пам-пам, поворот, показую, слоу-мо, розкручую руку, бум, бум, кік, фокус-поінт, бам, свіч, чест-хіт, зброс, м'яч,
І тут з баунсу я так піймав, така мікропауза, і такий бум, бум, і шу, дивлюсь, бам, стрибок, черв. Можете робити як хочете, а можете робити як я показав. Все. Давайте зробимо, якщо нема питань. Є питаннячка якісь? Нема? Все good. Окей. Три рази повільно, потім включу музику і будемо під музику в середньому темпі робити. Приготувались. 5, 6, 7, 8. Бум, бум. І бум. Раз, два, три. І бум, бум. Шух. Раз, два, три. І бам, воп, шу, і бам, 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 а, I'm swing, sweet, chest, hit, бам, ха, фу, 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 шу, та, yes, yes, guys, yes, окей, okay, два разочки, 5, 6, 7, 8, бум, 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 шу, шу, бам, бам, бум, бум, тен, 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 бум, а, вап, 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 і бум, хіп, бум. Вау, вау. Вау, вау. Стрибок в крампі називається бак-хоп. Бак-хоп. Думаю, я буду говорити там. This is бак-бак-хоп. Бак-бак-хоп. Поїхали. Ще один раз повільно. 5, 6, 7, 8. Вау. Та-та-та. Бум. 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 Ху-та-та. Фу-а-а-а-а-а. Бум-бам. Шу-шу. Тин-тин. Ти-ти-ти! Бум! Бум! Ха! Шу! Шу! Бам! Бам! Йоу! Йоу! 5, 6, 7, 8. Вау! Ти-ти-ти-ти! Бам! Бум! А-ти! Бум! Ха-а-а-а! Бум! Бум-бум! Шу! Ти-ти-ти-ти! Ten, o, boom, ha, wa, hu, i, bam, bam, woo, yes. We'll be right back.
Зараз зробимо таке. Ця комбінація не є хореографія. І тому ми разом з вами починаємо робити. А вже далі, от те, що я говорив про фокус-поінти, так? Тобто фокус-поінти будуть доповнювати, показувати, як ми відчуваємо цю комбінацію. Хтось десь буде робити більше фокус-поінтів всередині, значить в нього буде ця комбінація трішки довша. Хтось відчує, що він не хоче робити фокус-поінти там в багатьох моментах, то відповідно він скоріше завершить комбінацію. Ось, коротше, ми починаємо разом, а далі в кожного свій темп, свій філінг, але різко, чітко. Я всім би хотів побажати, щоб ми з вами це собі прививали, тому що контроль, він також, контроль це те, що інша сторона, так, що можна робити не різко, а повільно, але підконтрольно, наприклад. Це ми навчимось робити швидше, ніж різко-чітко, тому що різко-чітко є більш енергозатратними поняттями, і відповідно ми спочатку за рахунок цього навчимось бути більш витривалими, стаміна прокачається, і все, і потім контроль, це вже буде просто для нас ізічна штука. Так, включаю наступний трек, ми з вами разом починаємо, ми будемо рахувати, будемо зліло мінятись, дивитись на вас. Ну і все. Якщо будуть питання, потім задасте. Let's get it! Yeah.
Черзі робимо. Настя одразу після Ліла, після Насті друга Марго, третій Кіт, четвертий Твін, після Твіна, а Єва завжди після Твіна, по-моєму. Після Твіна Єва. І Юля заключає, є, завершає круг. І таких кругів робимо три. Блін, я здохну, мені здається. Хоча ладно, у вас тут багато. So let's get it. Thank you.
Марго! Ей! О, де ж ге? Вау! Єй! Вау! Де really crumb! Really crumb kick! Вау! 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 Oh my god! I like this. Sheesh. That's heavy. That's heavy. Let's get it kicked. Yay! Oh!
Ой-ой-ой-ой-ой! О, вау! What? That ball! Yeah! Yeah! Wow! Wow! Oh my god! Yeah! Ah! What? Oh! Oh! Wow! Let's get it, kid! Yes! Come on, young boy! Aye, aye. Yes! Oh! Oh! Wow! The crazy speed gun, bro! Yes! Yes! Boom! Oh. Boom! Wow! Man, that's really ball! Let's get it done.
Boom!